часу займає спуск до укриття? Ну, приблизно 3-5 хвилин, можливо, навіть менше, в залежності від того, наскільки багато ще на парі студентів є. Ми зараз перебуваємо в укритті Хмельницького кооперативно-торговельно-економічного інституту. Оскільки міське сховище становить 747 осіб, ми розраховано освітній процес таким чином, щоб навчання відбувалося в дві зміни. Ми могли би робити і в одну зміну, і, наприклад, старші курси магістра, аспіранти пускати в другу зміну. Проте саме для того, щоб була можливість ще мешканцям прилеглих будинків перебувати в укритті, а також мешканцям нашого гуртожитка перебувати тут під час повітряної тривоги, процес запущено в дві зміни для того, щоб передбачати ось той резерв необхідних місць. То є водогін, є вода водопровідна, відповідно, є запаси технічної води на випадок, коли немає централізованого водопостачання у випадку аварійних ситуацій. Всі приміщення в сховищах мають свої позначення. Ми знаємо місткість кожного приміщення. За приміщеннями закріплені конкретні групи здобувачів освіти. В кожному приміщенні є списки здобувачів освіти для того, щоб ми розуміли, хто є, хто спустився і яким чином здійснювати облік евакуйованих під час повітряної тривоги. По сховищу маємо ми розміщення протигази у випадку, якщо буде потреба ними скористатися, власне, вони є. На випадок радіоактивного забруднення і у випадку, якщо буде небезпека скидання тих зарядів, які мають цю небезпеку. Система примусової вентиляції передбачає те, що подається свіже повітря у випадку, коли у сховищі перебуває повна заповненість сховища. У випадку, якщо станеться ситуація, коли зникне світло і не буде можливості запустити генератор електричного струму, є можливість запустити вентиляційну установку в ручному режимі. Це запасний аварійний вихід, який передбачений для того, щоб, якщо станеться так, що буде завалені якісь основні виходи зі сховища через центральний корпус, то цим виходом можна вийти на одну з вулиць нашого міста. На випадок виклику екстреної служби, необхідності виклику, є проведена телефонна лінія. Будівля нашого інституту споруджувалася в 1957 році, момент серйозного протистояння між тодішнім СРСР і Сполученими Штатами Америки під час Холодної війни. І, зокрема, було побудовано, закладено за проєктом, в проєкті передбачено саме укриття. Гонка озброєнь була спрямована на те, щоб в жодному випадку не поступитись тодішньому супернику, Сполученим Штатам Америки, і виготовлялась зброя у тій кількості, яка ставила за мету забезпечити перевагу над Сполученими Штатами Америки. Між СРСР і США відбувалась постійна конкуренція в цьому плані. Ну і відповідно, тому що ніхто не міг передбачити, звісно, спрогнозувати, як будуть розвиватись події, і у закладах освіти, особливо які будувались на той час, за проєктами просто будувались, передбачались відповідні укриття.